Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. З підвищенням температури повітря на 1 градус збільшується госпіталізація людей з харчовими отруєннями. Про це повідомляє Національний медичний університет імені Богомольця. Як не отруїтися, запитаємо у Ольги Ломоносової, сімейної лікарки. Дякуємо, пані Олю, що ви прийшли до нашої студії. Отож, цього тижня повернулася спека і разом з нею відключення світла. Чи повернулися харчові отруєння? Звісно, Юлія, вони повернулися. Ну, вони, до речі, нікуди не зникали. І насправді, як ви сказали, на 1 градус підвищення температури повітря повлікає за собою підвищення госпіталізації, підвищення харчових отруєнь на 1%. Харчові отруєння, вони є вже досить багато років, і тенденція у нас, на жаль, до підвищення. Ну, якщо брати статистику ВОЗ, то десь 600 мільйонів щороку людей хворіють у всьому світі на харчові отруєння. І десь приблизно 250 тисяч від них помирають від ускладнень. Це дуже жахливо насправді. Якщо брати Україну, то в Україні ситуація порівняно з попереднім роком, хоча вже війна йшла, у нас також підвищилася на 1,5% за цей самий період кількість харчових отруєнь і кількість смертей від цих отруєнь. 40% з цих отруєнь займають отруєння у діточок до 5 років, бо діточки, на жаль, у нас не зовсім орієнтуються у тому, чи зіпсувалося щось, чи ще щось, і дуже вони багато тягнуть до рота того, чого не потрібно. Тому дуже важливо уникати певних моментів задля того, щоб попередити харчові отруєння. Про це будемо говорити протягом сьогоднішньої програми. До яких продуктів потрібно ставитися з обережністю у ці дні? Ну, по-перше, це молочні продукти, бо вони не зрозуміло, як наразі зберігаються з порушенням холодового ланцюга. Також це м'ясні вироби, яйця теж, до речі, дуже сильно псуються. Тому дуже важливо не використовувати такі продукти або з порушенням зберігання, або недостатньо просмаженими, приготованими, чи там здуті консерви, ну, на кшталт там якихось рибних там чи м'ясних там тушонки, наприклад. А як вживання питної води впливає на харчові отруєння? Стан, скажімо так, очищення питної води наразі він трошки гірше, ніж було раніше. Ну, в усьому світі, якщо брати статистику по очищуваним системам, то наша країна посідає, на жаль, останнє місце по очищувальним системам по використанню питної води, бо більшість у нас використовують воду з колодязів у сільській місцевості, недостатньо оброблену, недостатньо кип'ячену. І там дуже багата кількість шкідливих речовин, як то хімічних, так і мікроорганізмів різних, які підвищують, на жаль, кількість харчових отруєнь. Які симптоми харчового отруєння? Ну, симптомами харчового отруєння можна на початку навіть сплутати з будь-якими вірусними захворюваннями, бо є підвищення температури і загальна слабкість, але дуже швидко розвиваються симптоми інтоксикації під час харчового отруєння, і десь за 2 години людина може вже отримати чи блювання, чи то проноси, болі та кольки у животі, і навіть іноді може втратити свідомість, що є таким прапорцем до викликання швидкої допомоги додому. Справді жахливі симптоми. Як не згаяти час, чи можна впоратись самотужки? Ну, якщо, наприклад, це легка стадія харчового отруєння, легкий ступінь, то дійсно можна самостійно справитися вдома. То треба обов'язково пити дуже багато рідини, тільки бажано людям сказати про те, що не варто промивати вдома шлунок самостійно. Ну, є більшість людей, які там самостійно викликають блювання для того, щоб типу почистити шлунок, але це теж не сильно правильно, тому що можна викликати спазм гортані, спазм шлунку, і буде додатковий біль у пацієнта, і при цьому людині стане ще гірше, а покращення не буде. Але ж, якщо все ж таки повернемось до того, що це легкий ступінь, то можна просто пити багато рідини і зазвичай не їсти ту звичайну їжу, яку попередньо їли, скажімо так. Уникати там прийому молочних продуктів, будь-яких там смажених, гострих, там
таких консерв чи щось. Це дуже важливо. А як попередити смертельно небезпечні харчові отруєння? Ну, зазвичай смертельно небезпечні харчові отруєння, вони як наслідок втрати рідини. Тому що людина при харчовому отруєнні дуже багато рідини втрачає з потом, з рвотою і з проносами. Тому дуже важливо рясне пиття. Рясне пиття або аптечними засобами, які мають повний збалансований мінерально-сольовий такий комплекс, або ж, якщо немає можливості, наприклад, сходити чи купити в аптеку, чи немає доступу до аптеки, можна приготувати вдома, взяти пів чайної ложечки солі, 6 чайних ложечок цукру і літр кип'яченої або найкраще бутильованої води. І таким чином приготувати той самий розчин для того, щоб достатньо регідратувати свій організм через рот, як кажуть. Тобто пити, пити, пити. Але є важливий нюанс. Не можна пити одразу весь той літр. Треба починати з маленького ковточка і це робити просто частіше. Бо якщо дуже сильно багато випити, це теж буде провокувати додаткове блювання. І особливо для діточок це важливо. І нам важливо, щоб ця вся рідина, вона не повернулася, а залишилася в організмі людини. Тому так, 5 мл, потім там покращення йде, що немає блювоти, там 10-15. І вже коли людина відчуває, що вона може більшу кількість рідини випити, то тоді випивається більше. Ну, якщо брати, наприклад, діточок там до 5 років, дуже важливо кількість рідини, яку необхідно для цієї людини, щоб вона випила, то там десь 50-100 мл на кілограм дитини, скажімо так. Ну і діти того... ж не завжди хочуть пити. Ну, звичайно. Їх треба ще змушувати це робити. Звичайно. Ну, якщо це будуть смачні там сольові розчини, то вони, в принципі, можуть собі дозволити приймати. Ну, є й такі, наприклад, Електроліт, яка продається в аптеці, вона є з банановим смаком, наприклад. Угу. Чи там ще якісь там деякі тобто, діти... Тобто аптечні засоби є аптечні, так, звісно. Бо там вже все збалансовано, угу. Добре підібрано для того, щоб краще це все відновити, скажімо так. А дорослим людям чи можна користуватися такими засобами, чи саме з тушки можна готувати такий розчин? Ну, звісно, краще використовувати аптечні. Угу. Краще, завжди краще аптечні використовувати. Але я ж кажу, якщо немає можливості, ми можемо приготувати самостійно. В яких випадках потрібно негайно викликати швидку? Ну, по-перше, це втрата свідомості. Це терміново треба викликати швидку. По-друге, це якщо інтоксикаційні симптоми зберігаються більше 12 годин, постійно людина блює, постійно у неї є проноси, нічого не покращується, тільки погіршується. Наприклад, якщо є домішки крові у блювотних масах чи у калі, це теж такий поганий прогностичний ознак, при якій потрібно викликати швидку допомогу. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пані Оля. Наскільки часто потрібно мити руки у спеку? Завжди. І не тільки в спеку. Ми всі про це пам'ятаємо, але ж ще раз і ще раз нагадуємо, тому що це важливо. Наскільки це важливо? Це дуже важливо, бо хвороботворні бактерії, вони на руках завжди у нас є. І якщо підвищується температура повітря, руки більшості людей, вони пітніють, і мікроби, які там знаходяться, вони швидше розмножуються, і їх там більша кількість. Тому у спеку частіше навіть треба мити руки. Обов'язково перед там їжею, перед тим, як там щось взяти, приготувати, обов'язково маєте помити руки. Там сходити до вбиральні, теж треба помити руки. Там прийшли з вулиці, теж треба помити руки. І до цього треба привчати змалечку діточок, для того, щоб вони звикали до того, що кожен раз, коли ручки трошки забруднилися, їх треба помити. Обов'язково з миючими засобами, приділяючи достатню увагу всім складочкам на ручках, для того, щоб вони більш були чисті. Якими засобами гігієни не можна нехтувати ні в якому разі, особливо спеку? Вмивання обов'язково, вмиватися самостійно, дитятку вмивати, приймати обов'язково душ або ванну кілька разів на добу, для того, щоб знову ж таки зменшити кількість хвороботворних бактерій, які на шкірі розмножуються при підвищенні потовиділення. Коли ми щось готуємо, то, звичайно ж, теж, мабуть, потрібно слідкувати уважно, на яких поверхнях ми це робимо. Звісно. Так? Мити ножі, так, усі столові прибори по декілька разів, бо це теж може викликати
харчові отруєння? Звісно, і треба ж розподіляти там сирі овочі, фрукти, м'ясо окремо, не класти готові вже продукти до тих продуктів, які ми вже приготували, дивитися за продуктами, щоб вони там не обвітрені були, зберігалися правильно. Якщо там більше 2 годин пройшло, ці продукти зберігалися без холодильнику, ну ті, що швидко псуються, то краще не використовувати їх в їжу. Все, що ми приготували, варто зберігати без холодильника не більше 2 годин. А все, що стосується там молочних продуктів, виробів, то це обов'язково треба зберігати або в холодильнику, або ж, якщо ми це самостійно щось готуємо, воно мається готуватися на один прийом їжі, для того, щоб воно не зіпсувалося. А обов'язково слідкувати за строками придатності певних виробів, обов'язково дивитися за тим, до яких магазинів виходити, чи працюють холодильники там на період відключення. Так, і, ну і звісно, що оглядати все, що ми купуємо, візуально, для того, щоб там не було видимих пошкоджень. Особливо тобто, риба, м'ясо, та, звісно, це такі звісно. Продукти, які так швидко псуються. Звісно. І треба дивитися, бо якщо це м'ясо лежало хвилин 20, це вже показник, так. Це вже так. Може бути харчовим отруєнням. Ну, там можуть бути і комахи посиділи, вони своїх там яєчок навідкладали, і тому це теж буде вже погана їжа для вживання всередину, що може викликати і отруєння, і зараження будь-якими мікроорганізмами. Які наслідки харчового отруєння? Ну, скажімо так, якщо це все ж таки своєчасне звернення за медичною допомогою, своєчасне надання медичної допомоги, своєчасна регідратація, то, в принципі, людина там за 2-3 доби вона повертається у своє звичайне життя. Тобто вона починає вже нормально їсти, ну, бажано тільки виключити там молочні продукти, алкоголь, смажені, гострі, бо це ще кілька тижнів людині обмежено приймати, бо гіршиться стан. Ну, звісно. Але там якісь там м'які продукти, там банани, овочі якісь, там крекери, там хлібчик, вони вже можуть використовувати каші для харчування і потрошку-потрошку повертатися до того раціону, який у них був зазвичай. Ну, звісно, звертаючи увагу на якість продуктів, які вони. Чи може харчове отруєння бути наслідком на усе життя? Що це за випадки? Ну, насправді, дуже рідко, щоб були наслідки на все життя, бо частіше за все це смертельні випадки внаслідок зневоднення. Але ж все ж таки, якщо людина тривалий час, наприклад, перебуває у стані зневоднення, у стані інтоксикації, то уражується і нервова система, і людина потім трошки гірше орієнтується у часі, у просторі. І, ну, але я ж кажу, що це дуже рідко. Де якщо це впустили той момент, коли треба було надати медичну допомогу, то іноді, дуже рідко, може призвести до інвалідизації людини. Ось так, такі складні наслідки можуть бути через харчове отруєння. Пані Олю, скажіть, будь ласка, ще раз, найголовніше, основне, на що потрібно звертати увагу, особливо зараз, коли спекотні дні і ми маємо відключення світла? По-перше, треба звертати увагу, де людина купляє продукти. Щоб там було все чисто, щоб там зберігався холодовий ланцюг при зберіганні продуктів. Краще за все, якщо це працюють холодильники там на певних альтернативних джерелах живлення. Обов'язково оглядати ті продукти перед тим, як їх купляти, щоб вони були не обвітрені, не здуті, з нормальним строком придатності, без там зайвих запахів, без зміни кольору, там зовнішнього вигляду і так далі. Обов'язково використовувати бутильовану воду або дуже сильно кип'ячену для того, щоб уникнути отруєння неякісною водою. Обов'язково правила гігієни, мити руки, купатися, обробляти усі поверхні, які, і готувати не більше, ніж на один раз, якщо це можливо. Ольга Ломоносова, сімейна лікарка, сьогодні була в нашій студії. Говорили про харчові отруєння і знаємо, що це дуже небезпечно, потрібно не гаяти час, ну і, звичайно ж, мити руки, слідкувати за продуктами, слідкувати за тим, як ви взагалі ставитеся до себе і до того, що вас оточує. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.